титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх! Разом сильніші! До вашої уваги огляд матчу ЛНЗ Невитернопіль. Це п'ятий тур першої ліги України. Ну і цікаво подивитися саме на моменти, тому що матч був дуже цікавим. Зараз в першій лізі в нас боротьба, команди можуть вийти до УПЛ, ну і вони показують на все, що вони здатні. Вітання арбітрів з гравцями, традиційно тренери також вітають один одного, бажають успіхів. Ну і взагалі цей матч багатим на моменти. Бачимо ЛНЗ в атаці, Савін утримує м'яч, прокидує собі до центру поля. Ну і як він взагалі забиває цей гол майже в 9, красиво, гарно, але є одне але, це офсайд і гол не зарахований. Ну дуже шкода дійсно, там арбітр буде натякати на офсайд. Давайте подивимося, ось відскок м'яча, ну і так, можливо трохи було там, буквально сантиметри, але це офсайд. Ну і абсолютно правильне рішення, Савін в офсайді, і на цьому ми бачимо все. Ну, емоції дуже такі, знаєте, неприємні. Савін знову подає, непогана подача, але голкіпер на місці. Ну, бачимо Савін, який взагалі був він активним по матчу. І ЛНЗ взагалі було дуже активне, ця команда могла забувати більше голів, ніж один, але це футбол. Дуже неприємна помилка зараз. Невитернопіль в атаці. Нева може тут забити гол. На характері гравець підіймається далі, віддає передачу. Ну і тут не вдається пробити. Момент з нічого. Обрізка в центрі поля. Не можна так помилятися взагалі. Треба дійсно діяти більш уважно, тому що такі передачі, якщо ти хочеш віддавати, треба бути обачним. Ну і позиція на полі. Ти захисник повинен бачити все наперед, якщо ти там опинився. Майже останній він був в даній ситуації. Ми бачимо, він останній. Голкіпер ледве встиг стати на ворота. Ну і тут він вже не приймав участь в епізоді, але інші за цього гравця, ну, трохи побігли. І вибачається. Абсолютно правильно. Подивіться, яка передача далі на майже дальню стійку, і не вдається забити. Жупанський Віталій на місці. Подивіться, передача в стилі Озіла. Гуті просто неймовірно. Лівою ногою побачив партнера, закинув майже як рукою, дійсно, як в гандболі чи баскетболі. Дуже легко це виглядає, але розуміємо, що для цього треба багато тренуватися. Невитернопіль атакує далі, не вдається пробити, багато було моментів в них також, так спекотно грати, сонце, бачимо, як поле навіть трохи від цього страждає, але нічого страшного, у футбол грають будь-яку погоду, ну і бачимо, Норенков на місці, захищається він з командою, моменти були, моменти дійсно є, якщо ви скажете, що першу лігу взагалі неможливо дивитися в плані футболу, то я за вами посперечаюся, зараз рівень футболу в нас в країні стає десь навіть краще, і це абсолютний факт. Бачимо атаку ЛНЗ, там буси навіть падають, просто знімають гравців. Ну і момент з пенальті, дуже неприємний момент для Невитернопіль. ЛНЗ заробляють пенальті та ще й жовту карту отримують тут. Подивіться, просто вилітає Буса, ну яка боротьба, яке бажання. Буси навіть злітають, це просто шок. Ну і атакують. Тут неможливо було забити, удари на рівному місці. Взагалі відбувся цей момент. Пенальті, спокійно, правий кут. Бойко робить 1-0. Жупанський Віталій, на жаль, не зміг врятувати. Ну і тут так, не вдається просто врятувати свою команду. Хоча вгадав, куди буде бити в нас Бойко. Можливо, навіть не гадав. Просто по м'ячу стрибав і не вдалося дотягнутися. Ворота дуже великі. А тут не виходить забити. Атакували ЛНЗ знову, від воріт буде. Є моменти, непогані штрафні з підкруткою. Незручно таке ловити, але моменту далі немає. Бачимо атаку ЛНЗ, знову м'яч проходить далі, перекидують тут голкіпера, але не вдається забити далі. Повертають м'яч на фланг, знову подача в один дотик. І класна комбінація взагалі від ЛНЗ була в цьому випадку, тому що розіграли тут раз, два,
на фланг, другим дотиком подача, все точно, зряче. Ну, голу просто немає, не вдається забити. А так, взагалі, дуже і дуже непогано. Подивіться ще раз. Ну, сейв жупанський трохи там впав, але нічого страшного, він голкіпер. Ну і тут момент від Ниви Тернопіль. Класно пробиває тут гравець Ниви, чіпляється за м'яч, показав себе у відборі, і Гатала дійсно забив. Тут він ще радіє голу, збиває він прапорець кутовий, нічого страшного в цьому немає, хоча деякі арбітри навіть можуть за це жовто показати. Ну подивіться, під ліву відібрав м'яч, поборовся, просто неймовірно. Аля такий, знаєте, удар стиль Маліновського, який грає зараз в Марселі. Наскільки голів він вже таких поклав і в Зорі Луганськ, пам'ятаємо. Також такий рвець під ліву все і бився за м'ячі, грав у Верне Дуба, якщо пам'ятаєте. Ну і тут 1-1 і матч дійсно цікавий. Атака ЛНЗ поперечена, дуже небезпечний момент, можна було тут робити рахунок більше, але не вдається. Класні моменти, взагалі класні, голкіпер не реагував, жупанський Віталій непогано сьогодні взагалі відігравав, але ну тут неможливо зреагувати. Швидкий удар, поперечена, немає голу. Подача знову, жупанський на місці, жупанський відразу там розпочинає наступну атаку. Подивіться, ну просто стояв на місці, побачив момент удару зі штрафного. Ну і далі бачимо, атака Ниви Тернопіль. Там виходили вдвох, але не віддав передачу, на себе брав ініціативу, хоча можна було просто віддати. І подивіться, яка передача від Атали знову. Тобто він пробив з лівої, правою віддає, двома ногами грає. Подивіться, просто закидає, яка передача. І можна далі було віддати просто пас, якось намагатися забити, вийти вперед і все. Атака Ниви Тернопіль, знову бачимо, дуже активний гравець Гатала, дарма він капітан команди, приправ тут свого опонента, захисника, і пробив, але не вдається підняти м'яч, сильно пробити. Ну, в цілому, активний взагалі по матчу, не дарма він забив гол, не дарма він віддавав гострі передачі. Ось. Ну і Нива Тернопіль десь в кінці все-таки переважала, десь більше в них було сил, але забити ніяк не вдавалося, момент створити 100% не могли. Ну і тут вже немає офсайдів, гравці вийшли на заміну, десь посилили взагалі гру. Так, офсайду не було, там захисник справа трохи запізнився, ну і бачимо, атака непогана. Подача, знову голкіпер жупанський на місці, Віталій забирає цей м'яч до рук своїх, ну і класно себе почуває. 1-1, Бойко та Гатала, 38 хвилина та 76-та, бачимо, Нива та ЛНЗ не можуть вирішити, хто з них сильніше. Бойова нічия.